Вона відповідає всім вимогам Міжнародної федерації мотоспорту, і тому вже 4 роки поспіль, починаючи з 98-го, в Чернівцях відбуваються перегони, які в деяких країнах Східної і навіть Західної Європи ще не бачили. Не кожна держава може похвалитися такими великими змаганнями. Я в Міжнародній федерації мотоспорту відповідаю за перегони на мотоциклах з колясками. І скажу відверто, що останніми роками із задоволенням відвідую Україну. Якщо в календарі нашої федерації бачу Чернівці, то зітхаю з полегшенням. Я на 100% впевнений, що будь-яку гонку тут буде організовано на найвищому рівні. Якість траси, організація, святкова атмосфера, кількість глядачів викликає лише повагу. Але межі вдосконаленню немає. У Чернівцях можна проводити і важливіші змагання, скажімо, якісь вирішальні етапи або навіть фінали – європейські та світові. Впевнений, що ці часи не за горами. Цього року в міжнародному календарі Чернівці можна відшукати двічі. 12 серпня на трасі «Суперкрос» буковинці та гості побачать учасників Кубка Європи в королівському класі. Це мотоцикли з об'ємом двигуна 500 кубічних сантиметрів. А 10 днів тому в Чернівцях спостерігали за перегонами найсильніших у світі – колясочників. Вони розіграли нагороди 6-го етапу світового гран-прі, так званий гран-прі України. Мотоцикли з колясками – це важка артилерія мотокросу. Перепрошую за асоціації, але у мене знову перед очима виникають ілюстрації з античності. Колісниці, колісниці, колісниці. Безумовно, сучасним візникам легше. З одного боку, у них не одна конячка, не дві і навіть не чотири, а набагато більше. Надпотужний двигун з об'ємом у 750 кубів це гарантує. Рама, колеса – все зроблено не у ремісничій майстерні в передмісті Афін, а на заводах солідних фірм з використанням сучасних технологій. Гума, гальмові колодки, поршневі кільця, амортизатори і ще добра сотня різноманітних запчастин, про які древні навіть подумати не сміли. Такий собі сталевий кінь з коляскою. Забавка для справжніх чоловіків. Сучасні гладіатори. Щодо забавки, то це, звичайно, жарт. Якщо серйозно, то техніка у сучасному мотокросі далеко не дитяча. А у колясочників вона занадто серйозна і не дешева. Цей спорт дорогий. Все стоїть дорого. Одна тренування обходиться 200, 100 гривень на ваші гроші. От, а це немало грошей. В неділю на хоча б 5-4 рази тренуватися. Посчитайте. Під час серйозних змагань гроші ніхто не рахує. Тим більше, якщо йдеться про чемпіонат світу. Про рівень гран-прі України багато говорити не варто. Врешті й цифри можуть про все сказати. До Чернівців завітали 26 екіпажів з 16 країн світу. Елітна десятка світової таблі про ранги на Буковину приїхала в повному складі. Латвійці Крістас Сергіс та Артіс Расманіс – триразові чемпіони світу. Лідери цьогорічного чемпіонату – звичайні латвійські хлопці. Було час, що було дуже трудно, не було спонсорів, але зараз экономика Латвии поднимается, и вместе с тем тоже мотоспорт поднимается, потому что есть люди, которые любят мотокросс и помогают тем, которые любят ездить. У нас хороший спонсор, фирма Nels, которая помогает уже 7 лет нам. Все время думали, удача тоже нам сопутствовала, и все вместе получилось. То 3 раза мы победили чемпионат мира уже. Головні конкуренти латвійців – голландці брати Янсен. І їздять добре, і самі по собі хлопці веселі. Шведи Хенрік Содерквіст і Тобіас Соліван несподівано швидко увірвалися до еліти світового мотокросу на мотоциклах з колясками і увірвалися на лівій колясці. Ліва не значить саморобна. Все значно простіше. Коляска на машині шведського екіпажу знаходиться не зі звичного правого боку, а зліва.
Аналогічна ситуація і у німців, братів Клауса і Томаса Вейнманів. У них теж ліва коляска, і це їм не завадило стати свого часу чемпіонами світу і постійно залишатися на провідних ролях. Як кажуть самі німці, лівостороння коляска дає їм поле для додаткового маневру під час гонки. Іще два елітні екіпажі – естонсько-німецький Айвар Кор'юс та Юрген Як, і голландсько-бельгійський Даніель Вілемсен та Свен Вербрюг. Всі ці гонщики їхали до Чернівців за перемогу. Можливо, хтось інший на неї теж сподівався. Але в мотокросі, як і в будь-якій справі, на реч треба дивитися тверезо. Хоча бувають винятки. Всього не передбачиш. От і організатори нібито все передбачили. Усе, крім одного. З Небесною канцелярією домовитися забули. Тому відкриття і практично обидва заїзди, і навіть перерви між ними супроводжувалися акомпанементом рясного дощу. Інколи мотодром нагадував величезну суцільну парасолю, яка постійно рухалася, але найбільші коливання відбувалися під час самих заїздів. Незважаючи на дощ, 20 тисяч глядачів з нетерпінням очікували видовище. Враховуючи погодні умови, журі етапу вирішило скоротити трасу. Точніше, не трасу, а два найбільш важкі трампліни. Саме вони загрожували стати каменем спотикання для гонщиків. Проте голландець Вілемсен і ще дехто сприйняли це рішення негативно і навіть погрожували не вийти на старт. Одностайності серед учасників не було, а тому вирішили залишити маршрут гонки без змін. Старт першого заїзду. Повірте, адреналін у вас стане більше навіть від телевізійного перегляду цього дійства. А от і трампліни сказали своє слово. Не всім було під силу після 5-6 кіл їх подолати. Спочатку забуксували естонці, потім литовці, а за ними і наші. Утворилася звичайна черга, яка могла зірвати всю гонку. Дехто трампліни обминув, і враз виникла ситуація, за якою найсправедливішим рішенням стало рішення про припинення гонки. Вілемсен та компанія були неправі, а тому Томасу Вейнману потрібно було говорити про це не голові журі Айрошу Земану та члену журі Ніні Бірюковій, а своїм колегам по ремеслу. Можливо, Томас так і зробив. Пізніше. Оскільки більшу частину дистанції учасники заїзду подолали, журі прийняло одностайне рішення результати гонки затвердити. Перемогу здобули Сергій Старасман. Другими дещо несподівано фінішував бельгійсько-голландський тандем Стігменс Саабе, а третіми – брати Янсен. Якщо за другу і третю сходинку на трасі точилася відчайдушна боротьба, то перше місце латвійців ні в кого не викликало сумніву. Занадто легко і невимушено перемогли Сергій Старасманіс у першому заїзді. Найкраще з трьох українських екіпажів, які взяли участь у гран-прі, виступив екіпаж Горбатенко-Мамикін. Вони фінішували 22-ми. Ще два – Картавенко-Шамбора та Брюхов-Ставракі – до фінішу не дісталися. Відпочинок у закритому парку і відпочинком назвати важко. Особливо в дощову погоду. Роботи вистачало всім. І механікам, які будь-що намагалися привести техніку у належний вигляд, і гонщикам, які замість того, щоб сконцентруватись на наступному заїзді, влаштували справжній банний день. Другий заїзд. Всім потрібно щось доводити. Кращим, що вони не випадково стали такими, а тим, хто фінішував після них, необхідно реабілітуватися. Не пощастило братам Янсену. Відразу після старту у них заклинив двигун, і думки Жакі і Вільяма про п'єдестал пошани перетворилися на дилему, як доштовхати сталевого коня до стаї. Тим часом на трасі нічого сенсаційного не сталося. Перша трійця пересувалася по трасі згідно з послідовністю стартових номерів. Першими Сергій Сірасманіс, другими Вілемсен Вербрюге і третіми брати Вейнман. На п'ятий їм ніхто не наступав, а тому всі їхали спокійно, без зайвих нервів.
Десь між 14 та 15 позиціями перебували Картавенко та Шамбура. Проте сил на всю дистанцію у лідерів української команди не вистачило. В результаті позазалікове 16 місце. Хоча цей результат можна розцінювати як позитивний, адже не часто українські колясочники їздять на одній трасі з чемпіонами світу. І фініш. Найсильніші довели, що вони справді найсильніші, і отримали за це порцію овацій. До речі, в Чернівцях добре розуміються на мотокросі, знають, хто такий Сергій Серасманіс, можуть відрізнити Янсенів від Вейнманів. І гонщики за це поважають чернівецького глядача. Принаймні шампанським під час нагородження переможці та призери гран-прі господарів почастували щедро. До речі, про лауреатів. Перше місце. Ви зрозуміли, хто? Сергіс Ірасманіс. Друге – Вілемсен Вербрюге. Третє – Вейнмани. Усі старі знайомі. Я не розчарувався у Чернівцях. Усе було чудово і, головне, без травм. Я впевнений, що ми з вами тут ще зустрінемось. Рік чернівчанам чекати не доведеться. Вже 12 серпня на трасі суперкросу нове, не менш захопливе видовище. Кубок Європи у класі до 500 кубиків. Це королівський клас, а тому слід чекати королівської їзди. Завітайте у Чернівці, не пошкодуйте.